Але біда в тім, що день-то короткий зараз. Сьогодні ж більше поговоримо про невеличку ось таку станцію, яку можна встановити у квартирі і навіть підключити сонячні панелі. Бач, мені було холодно. Попробуємо підключити сварку. І тут китайці обдурили. Оце ж сюди якраз ми будемо підключати і сонячну панель, і сюдою ми ж заряджаємо дану станцію. Ну, легенько тягне. Та не буде воно тягти 254 ампера, ти що? Не дивіться, закрийте очі. Коротше, які питання? Це вже, мабуть, саме жорстке, що можна було б підключити. Ну, понятно, можна підключити сюди козла якогось часто, воно зразу запікає і виключиться. Але ну, дома що ще потребитель, який такий? Багатьом людям зараз потрібен вихід із ситуації. Друзі, всім привіт! Внепланове таке відео. Знову, як ви знаєте, була чергова масована ракетна атака і виключення світла. Часи без світла збільшились. У нас, наприклад, сьогодні 4 години немає, 2 години є. І от випускаю ось цей випуск спеціально для вас. Можливо, хтось шукає таку річ, так як вона в мене поки що є, я маю змогу вам її показати. Стосується це зарядної станції GOL Zero Yeti 6000. Зараз я вам її покажу, ну і покажу вам, скільки видає, наприклад, зараз сонячна станція. Зараз, як ви бачите, такі напівважкі хмари. Сонця практично немає. Нагадаю, в нас на цій сонячній станції стоять панелі 8 штук лонги 585 на схід, потім лонги 540 9 штук на південь і 10 штук лонги 540 на захід. На всі сторони практично, де можна отримати сонце, в нас стоять панелі, але біда в тім, що день-то короткий зараз, і ми велику кількість електроенергії отримувати не можемо. Тому ми зараз налаштували нашу станцію, яка працює, заряджається, має можливість із мережі. У нас тут два інвертора. В общем, це все ви могли бачити, недавно я відео випускав, з чого складається наша станція. Сьогодні ж більше поговоримо про невеличку ось таку станцію, яку можна встановити у квартирі і навіть підключити сонячні панелі. Я вам її покажу. Я її буквально останній тиждень тестую, поки вона в мене є. Так, бачите, нічого практично. Це південна сторона 150 Вт дає. І захід плюс схід дає 0,27 кВт. Але це все при тому, що в нас акумулятор заряджений 100%. Світла, звісно, як бачите, немає. Можливо, друзі, при таких погодних обставинах і більша була б генерація, але практично сонечко виглянуло і зарядило дуже швидко до 100% наші акумулятори. Зараз, на даний час, ми нічого не виготовляємо, не працюють у нас холодильники великі і так далі, тому нам енергії цієї від сонця практично вистачає, ну, і на день, і на ніч її вистачає, коли не вмикати великі камери морозильні, холодильні і так далі. Ну і на іншій станції, тут у нас всього-навсього 8 панелей лонги 585. Акумулятори, давайте подивимося, заглянемо в наш железний капут. Нагадаю, це бюджетна станція, і тут більш дешеві акумулятори літій-іонні із електромобілів. Тут у нас, бачите, 96%. Тут трошки більше розрядилися, так як 2 години в нас світла не було, але виглядало сонечко, тому воно частково підзарядило ці акумулятори. По ємності приблизно ємність така сама і тут, але тут всього-навсього одне фотополе, а там аж три. Стосовно цих систем, і про ту, і про цю я окремо знімав відео, можете зайти подивитися. Хочете люду побачити? Що таке? Я знімаю, що попало, спеціальний випуск про зарядну станцію. Зараз ми будемо... давай, розкажи про цю. Так, Люда, я бачив, ти користувалась. Я тут червона, так? Да? Така сама. Ну, нормально. Я бачив... близько до мене. Та я не близько. Я бачив, ти користувалася зарядною станцією вчора буквально, як пакувала посилки. GOL Zero Yeti 6000. Яким чином ти її підключила і... що вона тобі давала? Бач, мені було холодно. Там страшне холодно в нашому цеху. Тому в мене руки померзли. І щоб мені було тепленько, я обігрівач взяла. І таким чином Вова мені приніс оцю ж прикотив, вірніше, цю валізку таку. Як вона називається? Зарядну станцію, да? Да. Правильно.
І я підключилась і поставила, і гріла і ноги, і руки, тому мені було тепленько. Перекладаю те, що сказала Люда. Вона підключила 2 кВт навантаження на ту зарядну станцію, і та зарядна станція забезпечувала її теплом на цілий день. Але 2 кВт, там не 2 кВт, там 2 кнопочки по кВт. Ти включила на одиничку, тобто 1 кВт обігрівач. І ні, а ти 2 включала? Було таке, що і 2 включала. Ну, воно тягне і 2 кнопочки, але воно вмикалося і вимикалося циклічно, і вистачило тобі обігріватися практично на цілий день, так? Тобто вмикалося, не постійне було навантаження. Зараз тягнемо сюди і показуємо вам безпосередньо цю штукенцію. Як бачите, дуже зручна у транспортуванні, на колесах. Кочу зараз до гаража, попробуємо підключити сварку. Воно і більш таке важке навантаження. Це в мене така закралась думка. Ми колись їздили косить на болото з Сергієм Миколаївичем і брали з собою велику електростанцію для того, щоб за допомогою болгарки підгострювати ножі. Болгарку то вона 100% потягне. Розповідаю, що це таке. Це зарядна станція Gol Zero Yeti 6000. Ось написано. 6000 – це означає 6 кВт електроенергії ми з неї можемо взяти. Але об'єктивно розуміючи, як працюють дані штукенції, ну, ми маємо розуміти, що ми максимум можемо з неї взяти 5 кВт. Це ми тестували. Ну, хотів окремо зняти відео, але як терміново випускаю. Тестували ми за допомогою наших інверторів. Ми підключали даний девайс до розряджених акумуляторів отієї великої системи через порт генератора. Генерували, получається, типу електроенергію. Ми підключили і отримали із, на кожному інверторі значення отриманого із генератора, тобто із зарядної станції, по 2,5 кВт на одному і на іншому. Якщо їх додати, получається 5 кВт. При цьому зарядна станція розрядилася до 3% і вимкнулася подача електроенергії. Тобто ми маємо розуміти, що щоб не розрядити в глибокий розряд дану станцію, вона сама себе зберігає і виключається передчасно. Тобто не дозволяє розряджатися повністю. І плюс електроенергія йшла на конвертацію у 220 вольт чи в 230 вольт. Тому на конвертацію цієї електроенергії йде приблизно від 15 до 20%, тому ми розуміємо, куди пішла електрика. А так, значення, тобто ємність даної станції відповідає, виходить, дійсності. О, включи фен отсюда, Сергій Миколаївич. Зараз Сергій Миколаївич включить фен от даної зарядної станції. До речі, я сюди підключив Wi-Fi. Wi-Fi працює, бачите? І в телефоні, Люда, принеси мені телефон мій. Так фен сюди принеси, бо вони не повірять. Да. Приніс переноску. Там же ж ти можеш... Там треба фен. Ну, фен скільки? 2-кіловатний він, да? А тут написано. Читай. Це в нас ДВТ. Да, 2000 ватт, ну, написано. А ну-ка. Туди. На всю катушку. Де там? 9. На 9. Так. Ну, і ось наблюдаємо, що в нас не 2 кВт, а кВт 790, коротше 1,8 кВт, бачиш? Покажи. І тут китайці обдурили. Ну це німецький считайте. Та ну який він німецький. Так, да, 1,8. І в такому режимі ми наблюдаємо, зараз іде визначення, 3,2 години, ну хай подме трохи, ми подивимося, скільки фен на всю катушку, коли буде робити, скільки годин. Ну так, да, бачиш, зупиняється. Зараз іде, сам комп'ютер визначає, який час буде працювати в такому режимі зарядна станція. Ну, прогнозовано, якщо 1,8 кВт, то це буде 2,5 години. Десь буде працювати дана станція. Ну, зараз показує, бачиш, 2,8 зупинилось. Але, мабуть, розігрілося, показує, бачиш, кіло 650. Воно ж включається і виключається. Включиш, може, темп згоріти. Ну то дивися, на 2,8 години роботи ось цього 2-кіловатного ДВТ. Ну це доволі непоганий ресурс. До речі, чуєш, включились вентилятори. А як? На рахунок шумності. Не дуже шумно. Я б не сказав, що дуже... той інвертор, що на тому будинку, то шумить набагато дужче. Ну, в принципі, нормально. Зараз він вираховує, скільки в такому режимі. До речі, до зарядної станції є застосунок.
Ось ми відкриваємо, називається Goal Zero. Так, і зараз воно, ага, ось підключилось, показує зарядна станція, 100% заряду в неї, і вімкнена розетка 220. Ось ми її вимкнули. З телефона управляється як оця кнопочка, так і оця підключається USB. Бачите, тут є Type-C виходи на 60 Вт, можна ноутбуки заряджати на 18 Вт, і два USB виходи звичайні. Потім є у нас тут для прикурювача, потім порт Андерсон для сонячних панелей і два 8-мм. Потім на вхід 8-мм і ось цей порт Андерсон на 50 Вольт і на 600 Вт. Оце ж сюди якраз ми будемо підключати і сонячну панель, і сюди ми ж заряджаємо дану станцію. Потім ще в нас тут є, відкривається, і тут також 12 Вольт, по-моєму, на 300 Вт в порт Андерсон. І якраз тут ось підключається Wi-Fi модулі і так далі. Ну і сюди можна класти особисті речі. До речі, хотілося б вам нагадати, перейшовши по посиланню під моїм відео, всі військові мають можливість отримати знижку в 10 тисяч гривень, або всі остальні, хто захоче придбати таку станцію, має знижку по промокоду Вовкабрус 5%. Тому посилання обов'язково залишу в описі до відео. Ще коротенько про дану станцію. В порівнянні, наприклад, із станціями Екофло. Є плюси, є мінуси. Із плюсів тут плюси в тому, що це дійсно річ зроблена у Сполучених Штатах, має алюмінієвий корпус, має ребра жорсткості, тобто стійкий до механічних пошкоджень. В порівнянні з іншими станціями має більшу ємність, ну я говорю в ціновій політиці. Тобто за такі самі гроші ви, наприклад, можете придбати Екофло, але те Екофло буде ємністю 3,5 кВт, або приблизно за такі самі кошти. Так, потім тут єдиний мінус є, єдиний один тільки мінус, який ми знайшли, в тому, що тут немає швидкої зарядки. Тобто зарядка 600 Вт, ну, від нуля до повністю зарядженої станції. Я буквально минулу ніч після двох розрядів повних і зарядів визначав, то 8 годин. За 8 годин в мене зарядилась станція від 3% до 100%. Ну, це, в принципі, єдиний мінус. Ну, я б не сказав, що це мінус, це досить швидко, але це не за 2 години заряджається. От і все. Якщо у вас вимикають світло на 2 години, на 4 вмикають, цієї станції буде достатньо з головою. Ну, якщо вам цього навіть недостатньо, є можливість, я ж кажу, підключати сонячні панелі. Сонячні панелі ми також підключимо. Якщо вам цікаво, то пишіть коментарі, ми знімемо про це відео. Бо зараз би ми в прямому ефірі це все підключили. Але кабель для під'єднання з одного боку порт Андерсон я замовив, та він щось там копійки коштує, а з іншого боку сонячні панелі. То даний кабель буквально завтра вже приїде на нову пошту, і я оце все буду тестувати, ну і можливо вам покажу. Ну і попередній висновок, станція в порівнянні із іншими має значиму перевагу у ємності своєї батареї. Наприклад, якби тут була та сама ємність у 3,5 кВт, да, то вона б заряджалася не 8 годин, а 5, наприклад. Ми це все маємо розуміти. То це також вже можна сказати, що швидка зарядка. Але так як ємність батареї велика, великий запас батареї, тому і час заряду до повного також більш довший. Від сонячної панелі приблизно так само буде по часу заряджатися, можливо, чуть-чуть довше, але потрібно, щоб видавала сонячна панель максимум. Тобто 600 Вт маємо можливість підключити сюди панелі. Є, продаються портативні сонячні панелі, ті, що розкладні, розклав та і підключив, та і все. Ну, ми такої підключати не будемо. Ми підключимо отаку от панель, ото як отам, вон вони в нас, стопка тих панелей лежить, то ми одну із цієї стопки візьмемо, підключимо. Ну, але ж хочеться дочекатися, щоб це був сонячний день, і щоб ми могли подивитися, скільки воно буде видавати. Бо такий похмурий день, то воно практично нічого не буде видавати. І так, підведемо попередній підсумок, що ми можемо отримати з даної зарядної станції. Ми можемо сюди, і ми підключали кондиціонер, я підключав окремо, Люда обігрівач підключала, це досить сильне навантаження. Тобто можна підключити будь-який бойлер, вони не більше, ніж на 2 кВт йдуть. Можна підключити декілька споживачів, можна підключити холодильник. Ну, наприклад, якщо у вас в квартирі є холодильник, є телевізор, там світло, зовсім воно небагато бере,
то ви можете підключити всю квартиру, і дана зарядна станція буде вас між виключенням електроенергії таким чином спасати. Так як ви, наприклад, в квартирі не можете вімкнути генератор, та й генератор заправляти треба і так далі. Тут набагато зручніше. В общем, для таких задач, там де не потрібно, щоб щось гуділо, це ідеальна річ. Зараз ми ще підключаємо на закуску, підключимо сюди сварочний апарат. Болгарку, оці всі речі, воно буде тягнути. Компресор навіть. О, давай компресор попробуємо. Що я пробував? Підключав коптильню. Коптив, коптильню також підтримувати температуру получалося, а наганяти температуру не получається, так як навантаження там около 4 кВт. Так, зараз вмикаємо доволі, ну, легенько тягне. Ось скільки тут кіловат. 1 кВт навантаження. Тобто до висновку включаємо також, що компресор, дана станція також тягне. Так, коротше, я виключаю його. Виключаю. І що, підключимо сварочку, да? Якщо сварку буде тягнути, то взагалі питань до даної штуки нема. Та навіть для рибаків, знаєте, є... Це я Сергію Миколаївичу розказував. У нас є електромотор для лодки і був акумулятор гелієвий, але вже йому декілька років, він вже мало став тримати. То тут же ж є порт, ось вихід Андерсон 12-вольтовий, то можна сюди підключатися і спокійно на тому моторчику, на рибалочці, на надувній лоточці. Ну тільки річ ця важка, воно важить 50 кг. Але все одно... Да, все одно, що ще один пасажир. Але якщо ж ми вдвох плаваємо, а то сам. Тільки замість мене можеш взяти ось цю штуку. Мені все рівно часу нема на рибалку їздити. Ну, то яка різниця, що вдвох, а то сам. Зато маслати не треба веслами. І тихенько, рибу не розлякуєш. Ну, це як варіант застосування. Зараз основне ми розуміємо застосування, і через що я знімаю це відео, це використання його десь у домашньому, в домашніх умовах, в побуті, а саме під час від цих масованих ракетних атак і відключень світла. Тут же ж 2,5 тисячі циклів заряду і розряду, що дорівнює 7 повних років щоденного використання. То це дебело, да? Це краще, ніж той гелієвий. Попробуємо сварочку підключити. Старенька у нас, але працює. Все, включив, тягне. Робе. Та я розумію, що робе, так нагрузку надо дати. В смислі нагрузку? То я включив ось сварка робе, то. 254 на всю катушку робе. Чи як перевіряти сваркою? А ну покажи. Я шуткую, звісно. Бо ще подумаєте, що зовсім. Ну, робе це вже хорошо, гуде. І на всю катушку попробуємо, так? Ну, так. Чи давай спочатку трошки зменшити ампераж? 254 ампера? Так. Та не буде воно тягти 254 ампера, ти що? Так, я думаю, видно, сварка ж підключена сюди, бо... А, ну-ка. Залізо і ржаве. Стоп. Підожди. Підожди. Іскри летять, попортиш. Мені ж треба. Отак. Давай. Не дивіться, закрийте очі. Так. Прихватив, вибило. Прихватив, вибило. Це, варить, звісно, це. Да, вибило. Ось я включаю. Зменшить токи. Ну, а, ну зменш токи. Все одно, не це.
Зменш, бо це на всю катушку. Зменш постав на 180, то щоб. Ну, то диви. Бачиш, варе. І це ж ти ще та й палиш і палиш. Ну що? Ну, то диви, варе. Та диви, який шов, що й вода не протече, точно. Дивіться. Ну, але бачите, 186 ампер. Ну, може, трошки й більше можна. Прихватить можна. Та не, ні, так а що прихватить можна? Можна й варити. На всю катушку просто не включати, не пекти. Ну, якщо там не п'ятерку метал ви зварюєте, а якусь там троєчку, двоєчку, то та, бо, коротше, які питання? Варе? Варе. Тест пройшов. Це вже, мабуть, саме жорстке, що можна було підключити. Ну, понятно, можна підключити сюди козла якогось часто, воно зразу запікає і виключиться. Стиральна машина. Теж потягне. Стиралку тягне? Потягне воно легенько. Ну, що ви скажете, Сергій Миколаївич, стосовно агрегата цього? Та сила. Апарат то що надо. Що я вам можу сказати? Тестували ми, все включали, а як 100% був заряд, так і залишився. Ну, поки в мене ця станція, я її буду підключати. Як будемо коптити до коптілень, то, можливо, ви її ще побачите. Тому дякую всім, хто додивився відео до кінця. Я так думаю, випробування, дана штука пройшла. Нагадаю, посилання в описі до відео, можете зайти глянути. Просто знімаю через те, що я знаю, багатьом людям зараз потрібен вихід із ситуації. І є на сайтах на різних, різні ціни навіть на такі штуки і космічні. В мене в посиланні до відео ви можете отримати знижку. І ціна там не сама космічна, а більш-менш нормальна, адекватна, так як це безпосередньо дилери даної компанії в Україні. Тому, друзі, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, ставляємо на місце. І, до речі, друзі, що хотів би ще вам сказати, що у даній зарядній станції воно організовано все в одному тут. Так як у нас тут стоїть система, ну вона просто більш потужна. Там окремо акумулятори, окремо інвертор, це все треба під'єднувати. На обладнання цього всього потрібно також, в тому числі, або потратити свій ресурс. Це, що я рекомендую, потратити свій час, це все вникнути і зробити самому. Тут же ж все вже готово, замовили, приїхало, підключили і все у вас працює. Тобто, ну, якби в нас були такі потреби, то ми б, мабуть, краще б надали перевагу такій штуці. Тим більше вона мобільна, ви можете її взяти завжди з собою, або на природу кудись, або будь-куди. Та навіть зараз такий час, наприклад, ви працюєте якимось майстром манікюру, знаєте, що світла на роботі не буде. Генератор також, ну, як варіант, але не завжди вихід, бо не кругом можна його вмикати, щоб він гучно гудів. Так, ви ось взяли оцю штуку і пішли на роботу, підключилися і працюєте. Якщо ви десь в офісі працюєте, то комп'ютер може тиждень працювати на одному заряді даної станції. І нагадаю, перейшовши по посиланню під моїм відео і вказавши промокод Вовка Брус, ви маєте можливість отримати знижку 5%, а військові, так як військовим також така річ завжди, можна сказати, потрібна, то знижка 10 тисяч гривень на оцю всю штуку, якщо ви військовий. Ну, якось так, друзі. Тому користуйтесь, не забувайте підтримувати військових, не забувайте долучатися до зборів на FPV-дрони та будь-куди, не обов'язково до мене, будь-де, де маєте можливість, там і донатьте. Ми ж, в свою чергу, проводимо прямі ефіри кожного вівторка на YouTube-каналі Вовка Брус разом з Олексієм Миколаївичем. Збираємося, шукаємо цікаві локації, проводимо ефіри, розмовляємо про цікаві речі, про те, що вас цікавить. Там можна задати будь-яке запитання, відповідаємо на всі запитання. Ну, от таким чином стараємося і працюємо. На цьому будемо закінчувати відео. Поставте вподобайку, якщо відео було корисне і цікаве. Напишіть будь-який коментар. Ну і до побачення, до зустрічі в нових відео. О, чуєте, вже генератори позаводили всі. Сусіди заводять генератори. А в нас все тихенько.